Що ж, в цьому відео ми поговоримо, як формується вартість препаратів в аптеці. І перше, звісно, це вартість самого препарату, а друге – це професійний збір аптеки. Відповідно, кожен раз, коли ви купуєте ліки в аптеці або купуєте ліки в різній аптеці, вартість може бути трішки різна. Нагадує мені трішки ситуацію з податками в магазині. Невеличкий такий лайфхак, і щоб було простіше. Якщо вас лікар питає на прийомі, чи хочете ви підібрати ліки з аптеки на 1 місяць чи на декілька, завжди обирайте на декілька. І це тому, що так буде набагато дешевше. Кожного разу, коли ви приходите в аптеку і вони вам підготовують всі ці препарати в гарний пакетик, вони беруть dispensing fee, тобто вартість, яку ви платите за те, що цей препарат був підготований для вас. Тому завжди найкраще брати препарати на декілька місяців, щоб ви не сплачували цю суму кожного разу. Тепер конкретно поговоримо про PharmaCare та які опції оплати існують. Є декілька опцій. І перше – це co-pay, тобто співоплата. Це частина вартості, яку ви платите щоразу, коли ви купуєте препарат. Друга опція – це deductible або франшиза, сума, яку ви маєте закрити першою протягом року, перш ніж програма почне покривати більше або почне покривати навіть 100% вартості препарату. Важливий нюанс, про який мало хто знає. Коли ви платите за рецепт, перші 20% йдуть у ваш co-pay limit, а решта суми у ваш deductible limit. Після того, як deductible або франшиза закривається, ви продовжуєте платити 20% за рецепт, доки не закриєте co-pay limit. Це звучить трошки дивно, але на просту мову, якщо у вас є багато препаратів протягом року, яку ви використовуєте, для вас може бути гарним варіантом обрати франшизу, deductible або premium. В принципі, одна і та сама річ. Коли ви платите певну суму на рік, дуже часто це приблизно біля $400. Ви заплатили цю суму раз і більше не паритесь, коли ви приходите в аптеку за те, що ви повинні платити якусь суму. Друга опція – це co-payment, тобто ви не платите нічого наперед, але кожного разу, коли ви приходите в аптеку, ви будете сплачувати приблизно 20%. І, звісно ж, це залежить від вашої страхової компанії. Зараз ми саме говоримо про PharmaCare. Але загальна ідея дуже часто подібна. Відповідно, кожного разу, коли ви приходите в аптеку, ви платите це co-pay, тобто ви платите 20%. І ця сума, вона йде як в частину вашої франшизи, тобто deductible. І відповідно, кожного разу ви приходите в аптеку, ви платите 20%, і через деякий час, наприклад, 5 місяців, ви вже заплатили в сумі цей річний внесок. І відповідно, залишок препаратів протягом року для вас буде безкоштовно. Тобто, коли ліміт досягнутий, програма починає покривати 100% ліків, які є бенефітами у програмі. Якщо це все звучить трішки складно, я також прикріплю посилання в довідничку. Але основна ідея, що дуже часто для людей може бути вигідніше платити co-pay, аніж deductible. Тому що, можливо, ви і не досягнете цього ліміту протягом року і заплатите в кінці кінців менше, ніж повинні були б. Окремо для людей з дуже низьким доходом є опції, де ці deductible або co-payments взагалі видаляються з вашого аккаунту, і ви не повинні платити ні за що. Тому обов'язково зв'язуйтесь з вашим соціальним працівником або менеджером програми. Коли ви приходите в аптеку і у вас рецепт, і вам кажуть, вибачте, але цей препарат не покривається, вам потрібно платити з вашої власної кишені. Це означає, що є 2 варіанти розвитку подій. Перше, препарат може покриватися, але вам потрібен exception status, тому обов'язково обговоріть з вашим прескрайбером або вашим провайдером, людина, яка надає вам рецепт, чи це є опцією, чи є якась спеціальна форма, яку лікар може заповнити для вас, для того, щоб цей препарат покрився, або спитайте вашого аптекаря. Далі опція, про яку ми вже трішки обговорили, це зменшення фінансового навантаження. Відповідно, якщо ви не можете оплатити цей препарат, але він вам дуже необхідний через певний хронічний стан, вам потрібно звернутися в Income Assistance або в PharmaCare програму і повідомити про це, і також повідомити вашого лікаря, щоб вони могли зменшити вам вартість за цей препарат. Ну і звісно ж є все-таки третя опція, це те, що вам прийдеться платити за препарат з власної кишені, якщо ви не підлягаєте цим критеріям. Що робити, якщо ви не можете дозволити ці ліки прямо зараз? Не мовчіть, скажіть фармацевту прямо, що ви не можете це дозволити і які є інші варіанти. Попросіть інший варіант. Generic medication, тобто та сама активна речовина, але інший виробник,
і дешевший варіант, а інший препарат тієї ж групи, який покривається, або інша форма, доза, яка може бути дешевшою. Якщо препарат потрібен терміново, запитайте про тимчасове рішення. Знову ж таки, дуже часто аптеки або лікарні мають деякі препарати безкоштовно, тому що фармкомпанія їх подарувала для того, щоб надати пацієнтам, в яких є високі потреби. Таке буває не завжди, не у всіх аптеках та також не для всіх препаратів. Але таке існує. Зв'яжіться обов'язково з клінікою, з prescriber, тобто людиною, яка надала вам prescription або рецепт. І уточніть, що ви не можете покрити цей препарат, і ви обговорили опції з аптекарем, щоб вони могли подивитися, які варіанти є в них. Ситуація щодо добавок може відрізнятися, тому що, знову ж таки, в Канаді діє правило доказової медицини. Відповідно, будь-які ліки, які якби не довели своєї цінності 100%, не будуть покриватися і не будуть мати жодних спеціальних програм для покриття, навіть якщо конкретно вам ці препарати допомогли. Тому не опускайте руки і знайте ваші права. А ми з вами побачимося в наступному відео. Па-па!